Будинок на вулиці Головацького, 1 у Тернополі побудований у 1910 році. І тут досі мешкають люди. Інформації про нього збереглося мало, як і старих світлин. До війни дім нібито належав родині місцевого лікаря Шелінга. В 60-х роках в тій квартирі, коли робили ремонт, то в стінах знайшли замурований клад срібних польських монет періоду 1917-1920 років. Вони цей клад здали державі, але це такий був фурор для нашої вулиці. Кажуть, що монети заховала власниця будинку, яка проживала тут разом із прислугою. Ким вона доводилася Шелінгу, невідомо. Після воєнні часи власниця будинку намагалася виїхати в Польщу до своєї родини чи хто там неї. І вона в якийсь день просто не повернулася. Місцеві вважали, що жінка виїхала за кордон, проте знахідка у стіні свідчить протилежне. У радянський час дім перебудували та розділили на окремі квартири. Приблизно в 77-му році, коли була серйозна перестройка цього будинку, ми допомагали прибирати на чердаку. На чердаку був знайдений мідний бак, десь під 1,5 до 2 тисяч літрів. Тобто туди заносилася вода. І водогін вже в 1910 році, тут був свій водогін. Служниця власниці будинку залишилася жити тут. Економка до середини 80-х проживала на першому поверсі, ось тут. Єдине вікно, яке лишилося від тих часів, це оце вікно. Крім вікна, зберігся фасад будинку і деякі елементи внутрішнього інтер'єру. Це, звісно, виглядало не так. Кусочок старовинного дому лишився отут. Андрій Столяров проживає у будинку навпроти. Розповідає, у дитинстві він заходив у гості до друга, який мешкав на Головацького 1. З старовинного тут лишилося ті, що були від початку. Оця от плитка, я пам'ятаю все життя, оці от сходи і оці от сковані поручні. Все остальне вже змінили під сучасний лад. Ще чим цей будинок був пам'ятний для всіх навкресних людей, тому що тут знаходилася сифонна. Люди приходили сюди, заправляли сифони або звичайною газованою водою, або заправляли вже її сиропом. Андрій Столяров каже, у минулому напівпідвальні приміщення орендували художники, а також тут працювала взуттєва майстерня. Зараз тату-салон. Всередині збереглася кахельна піч. А от якого віку ліпнини на стінах – невідомо. Під виліпленим зображенням жінки на стіні напис, що у перекладі з французькою означає «квіти води». Припускаю, що це приміщення колись могло бути й пральнею. Історія будинку на Головацького 1 має ще багато запитань, знайти відповіді на які з часом стає все важче.